англійською, без іноземної зараз. Нікуди. Якщо ви учень 5-11 класів, то готова посперечатися, що дану фразу вам доводилося чути точно не раз і не два. Тож, чому саме англійська? Зараз дізнаємось. Ось вам кілька причин, щоб одразу після нашої програми побігти вивчати англійську. Підвищення вартості на ринку праці. Зарплата секретарів зі знанням англійської та без відрізняється в 1,5-2 рази. А якщо пропозиції роботи – викладення англійською, ви навіть не зможете дізнатися, що саме вам не світить, оскільки не прочитаєте про золоті гори, обіцяні роботодавцем. Загалом, знання англійської скоро прирівняють до вміння читати, писати і не боятися комп'ютера. Тренування пам'яті. Чим більше навантажуєш пам'ять, тим краще вона працює. Мозок можна накачувати, як і будь-які м'язи. Так чому б не за допомогою заучування англійських слів? Читання геніїв в оригіналі. Читаючи книги в перекладі, ти ніби дивишся очима перекладача на сюжет. Крім того, переклади бувають хороші і не дуже. І не факт, що тобі дістався хороший. А побути з автором і його героями тет-а-тет можна тільки розуміючи мову оригіналу. Перегляд фільмів без перекладу. Багато хто довгий час вивчав англійську і самостійно, і з викладачем, і на курсах ходили. І чомусь навіть для великої кількості моїх знайомих таке навчання було мукою. Все через не хочу. Ну і результат відповідний. Недавно я зустріла одну подругу і аж відкрила рота від здивування. Вона щебетала англійською по телефону без запинки. Як? Виявилося, що підсіла на якийсь англомовний сайт. Ось так і проморилася з нелюбом мовою. Розширення кола спілкування. Інтернет розширив можливості зв'язку. Тепер можна спілкуватися незалежно від географічного положення співрозмовника. Інша справа – якою мовою? Знання англійської допомагає знайти друзів і розширити коло знайомств. До речі, запишіть назву цього сайту. Там знайдете багато цікавого. Спілкування з бізнес-партнерами. Якщо компанія іноземна, то швидше за все 90% будь-якого спілкування і вербального, і письмового, можливо, виключно англійською. А поїздкою відрядження до партнерів, а участь в робочих конференціях – все пройде повз, якщо не знаєш мови. Можливість заробити. Якщо вчиш мову для розуміння спеціальної літератури, то потім вже можеш робити добру справу, яку не можуть зробити інші. Тобто перекласти текст, лист, реферат і так далі. Та ще й гонорар отримати за це. Так вчинив один мій знайомий. Спочатку читав літературу для себе, а потім її ж перекладав для інших. Чим не спосіб прогодуватися? Фріланс – доволі поширений спосіб заробітку, який не прив'язує до стільця. Особливо фрілансати любить молодь. Заміж за іноземця. Чудовий спосіб за одну білу сукню змінити своє життя у зовсім інший бік. Для нас, дівчата. Чим вам не хобі? До того ж, з такою кількістю плюсів. Сподіваюся, даного переліку вистачило, аби запалити вашу мотивацію. А тепер ви постали перед питанням. Як? Як вивчити англійську мову, не перебуваючи у англомовному середовищі? Слова забуваються, говорити важко. А граматику взагалі як витягнути? Звісно, іноземні мови найкраще вчити змалечку. Ми завітали до гімназії номер 1, навчального закладу, у якого одні з найвищих показників ЗНО з англійської мови у місті Хмельницькому. Що ж за методику використовують вчителі? Зараз дізнаємось.
Скажіть, будь ласка, як проходять уроки англійської мови у вашій школі? Уроки англійської мови – це надзвичайно цікаві уроки, тому що мова стала останнім часом дуже популярна. Діти зацікавлені цим предметом, діти захоплені ним і роблять все, щоб допомогти вчителю. Вони цікавляться, вони їздять за кордон, вони дивляться фільми англійської мови, передачі. Ну і, звичайно, це все вноситься креативом в наші уроки і доповнює їх. Як змінилась програма викладання англійської порівняно з тією, що була, припустимо, 10 років тому? І які результати це принесло? Змінилось в тому, що зараз вчитель став більше шукати творчий підхід до підготовки, у підготовці до уроків. Вчитель став більш розкутим, напевно, що вчитель більше контактує з дітьми, більше уваги приділяється розмовному курсу. І, напевно, що англійська мова сама диктує свої правила. Сучасні підручники дають можливість зробити уроки цікавішими. Як ви вважаєте, чи можливо здати ЗНО з англійської мови на 190+, при цьому не займаючись на курсах та з репетиторами? Тобто, суто на шкільній програмі та на перегляді іноземних фільмів та читанні книжок? Ну, як показує практика, що це досить реально, але дитина має бути вмотивована, цілеспрямована, вона повинна знати, чого вона хоче. І, звичайно, це повинен бути настрой вже починаючи з 5 класу. Вони повинні бути налаштовані на те, що більшість труда, які вкладаються в результат, це їх труд. Вчитель коригує, направляє. А, звичайно, скажімо, можливість у них є з їхнім розумовим сприйняттям, максимально. Якщо вони використовують її в повній мірі, то вони без труда здають ЗНО. У нас результати прекрасні по нашій школі. У нас діти, скажімо, особливого рівня сюди вже поступають до 5 класу. Вони вже відібрані, вони вже найрозумніші діти міста. І я думаю, що це є теж показником. Кажуть, що немає сенсу зубрити іноземні слова, тому що вони дуже швидко забуваються. А як інакше їх вчити так, щоб вони переходили в активний запас? Лексичний запас поповнюється і переходить в активний тільки лише за допомогою практики, розмовної практики. А зубрити – це вже, ну, скажімо, от те, що ви питали до цього, зубрили ми років 20 назад. І результати не були колосально гарними. На даному етапі ми даємо можливість дітям висловлювати свою думку англійською мовою, дивитись фільми, аналізувати ці фільми, пишемо твори, допомагаємо їм створювати таку комунікативну картинку, вони спілкуються один з одним, скажімо, вид такій діяльності, як діалогічне мовлення, дає можливість розкритись дитині. І, звичайно, таким чином слова запам'ятовуються краще у формі вже кліше, готових виразів, висловів, речень в такому форматі. Для чого ти вчиш англійську? Для мене, як для програміста-початківця, знання англійської мови є надзвичайно важливим, оскільки якщо я хочу володіти найсучаснішою і найактуальнішою інформацією, мені потрібно шукати документацію онлайн, а вся документація найсучасніша написана англійською мовою. Тому от знання англійської мови, які от я отримую і з додаткових занять, і занять зі школи, мені вистачає для того, щоб на належному рівні розуміти весь цей складний матеріал. А що найважче при вивченні мови? Для мене це стилістика, тобто уживання слів в певному контексті, оскільки я намагаюся збагатити свою мову і багатьма синонімами, я їх вживаю не завжди у правильному контексті. Тому вчитель мене часто виправляє і вказує, в яких місцях варто вживати, а в яких не варто. Тобто головне – це розвинути в собі відчуття мови. Do you want to live abroad in future? Actually, I would rather stay in Ukraine and help to develop my own country than to be useful to another country. But in order to get a particular experience or knowledge, I would imminently try to go abroad and gain all this required information.
Зараз дуже важливим є ЗНО з англійської мови, і майже всі його будуть складати при випуску зі школи. Як ти вважаєш, чи можливо здати взагалі англійську на 190+, не навчаючись у репетиторів та на курсах? Я вважаю, що можна все, якщо ти дуже цього сильно хочеш, і маєш гарну мотивацію і сам працюєш. Тобто головне в житті – це навчитися самому, самостійно здобувати знання, освіту і будь-що, все, що забажаєш. Тобто якщо сам хочеш і готуєшся, то все можна. For what are you learning English? Well, I'm learning English because it's very popular nowadays and it's necessary to know languages, especially English. It opens many horizons for people who know English, and that's why I want to know English too, because also I like to travel and it's very important to know languages, especially English. Чи дивишся ти фільми іноземною мовою? Можливо, читаєш книги для того, щоб краще розуміти мову та знати її на вищому рівні? Мені подобається дивитися фільми англійською мовою. Також я дуже люблю слухати пісні англійською мовою, вивчати, тому що в піснях та фільмах дуже добре запам'ятовуються слова і вивчаєш нову лексику. Що ти могла б порадити людям, які хочуть здати ЗНО з англійської мови, не займаючись з репетиторами та на курсах? Чи таке можливо взагалі, на твою думку? Я думаю, якщо є бажання здати ЗНО добре, то можна це зробити, так і зробити, може так і статися. І я думаю, що, звичайно ж, до репетиторів, якщо ходити, це дуже добре, тому що репетитори якби тебе знають і знають, що тобі потрібно допомогти. Але якщо, наприклад, немає змоги ходити до репетиторів, можна просто в домашніх умовах дивитися також фільми, читати книги та слухати пісні іноземною мовою. А якщо шкільні роки давно минули, а ви тоді не сильно переймалися вивченням англійської мови, то що, все втрачено? Аж ніяк. Самовдосконалюватись і розвиватись ніколи не пізно. У сучасному світі існує безліч можливостей для цього. Варто лише не лінуватись їх знайти та знайти в собі мужність зробити перший крок. Курси та репетитори. На курсах зможете добре підтягнути розмовний бік мови за рахунок спілкування з групою. З репетитором ви можете заповнити всі пробіли у граматиці. Кажете, що не розумієте? Вам пояснюють, чого, на жаль, не вийде на курсах. Там доведеться підлаштовуватись під групу. Мінус репетитора в тому, що спілкування в рази менше, а цей аспект вкрай важливий. Бо який тоді сенс знати мову і боятися нею розмовляти? Ресурси в інтернеті. Вам просто варто ввести в Google фразу «сайти для вивчення англійської мови», і браузер вам в секунді викине тисячі посилань на корисні та цікаві сайти. Там вже, як кажуть, обирай, що душа забажає. Використовуємо інтернет по повній. Є як і платні, так і безкоштовні ресурси для всіх рівнів. І книги, і серіали, і фільми, та іноземці. На ваш смак. До речі, про книги. Про старих паперових друзів також варто згадати. Сподіваємося, сьогоднішня передача надала вам вдосталь сил та мотивації для вивчення не тільки англійської, а й інших іноземних мов. Бо скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Удачі! До нових зустрічей!